У зв'язку із повномасштабним вторгненням Російської Федерації склалася ситуація по Україні така, що необхідно оновлювати наші документи, в тому числі і документи стратегічного планування. На державному рівні це державна стратегія розвитку, на регіональному, на рівні області це буде стратегія розвитку регіону, і в нас своя стратегія розвитку нашого міста. Можливо, дехто скептично до цього документу ставиться, але все-таки наголошую, що це документ важливий. І він повинен бути неформальний, а дієвий. І є такі пропозиції, що саме проекти, які внесені до плану заходів з реалізації стратегії, саме вони лише вони будуть фінансуватися. І обов'язковою вимогою будь-яких донорів, особливо міжнародних, є відповідність будь-якого проекту вимогам, цілям, стратегії місцевого розвитку. Тому ми і приділяємо зараз значну увагу оновленню нашої стратегії в зв'язку із ситуацією, що виникла. У нас війна. Будуть визначені певні нові пріоритети або скориговані ті, що в нас вже прописані. Для цього ми провели і опитування наших мешканців, які проблеми вони бачать в нашому місті, що вони хотіли би бачити у майбутньому. До прикладу, було одне з питань, яким ви бачите наше місто? І були варіанти відповіді. Найбільше відсоток у нас визначення місто з багатьма проблемами. На жаль. Є місто, в якому я просто хочу жити, такі варіанти відповіді. Є вкази, що мені тут комфортно жити, я хочу, щоб тут жили мої діти. Тобто, як я бачу, люди хочуть жити в нашому місті, але хочуть перебороти ті проблеми, які в нас є, і хочуть, щоб воно розвивалося. А далі в нас у цьому опитуванні були і оцінка теперішнього стану. Більше ніж 50% мешканців визначило, що задовільний. Є такі, що і добре, і навіть якась частина визначає, що в нас відмінний стан. Хоча проблем у нас вистачає і є багато пунктів, які би сміляни хотіли змінити. Найбільше людям хочеться робочих місць, але саме з гарною оплатою праці. Тому що на сьогоднішній день ми бачимо, що є робота у місті, але зрозуміло, що кожному хочеться, щоб було на належному рівні заробітна плата. Потім люди хотіли б поміняти наші дороги, тротуари. Це в нас уже в місті почало робитися, але, на жаль, нам війна трошки завадила. Надіємося, що після війни ми все виправимо. Розвиток промисловості теж один із пунктів, які в пріоритеті наших мешканців. Проблеми теж люди бачать. Знову ж таки, найбільший відсоток – це низький рівень заробітної плати. І хочеться нашим людям, щоб у нас була підвищена інвестиційна привабливість. В цьому напрямку ми теж працюємо. Йдеться про індустріальний парк, на який ми покладаємо великі надії. Щодо ознайомлення із стратегічними документами розвитку міста, частина людей знають, що це таке, для чого вони формуються і як вони виконуються. І що ж би вважають наші люди найважливіше в нашому стратегічному плані? Чи має він бути у місті? Скоріше так, ніж ні. Треба від чогось відштовхуватися. Тобто потрібно по-любому, щоб у нашій громаді були визначені основні пріоритети, по яких буде рухатися наше місто. От такі попередні результати нашого опитування. Для того, щоб ще більше залучити мешканців до оновлення нашого стратегічного документу, ми і просимо людей, які мають певні ідеї, певні проекти, зареєструватися. Ми включимо їх в робочу групу, яка буде працювати по трьох напрямках. Напрямки у самій формі описані. Це що стосується економічного розвитку, проблеми житлово-комунального господарства і соціальні послуги. Так що цікаві ідеї, хочемо почути і чекаємо активних людей у нашій робочій групі.